история, с каких лежал. Плюс податок 332 злотих. Так що не обминуло доставка в Польщу. Ось. Йшло? Скільки? 2 місяці, 2 місяці. З дня замовлення 2 місяці. Фолії все запечатане. 8256 пінг. Поки що все ще згадане. Один з найприємніших моментів. Цей телефон вже не був, його вже ніхто перший раз не відкриє. Скрепочка. Макулатура. Перехідник на навушники. Чехольчик. Чекай, є пленка ще чи ні? Є ще одна пленочка. Окей. Зарядка. Євровилка. П'ять вольт, 3 ампери. П'ятнадцять ват. Зарядний кабель, який підходить. Хочеш так, хочеш так. Бо до того був у нас мікро USB, ні? Добре, на цьому все. Гасимо, ні?